Доброго дня усім, хто продовжує цей день разом із телеканалом АТР. Мене звати Аліна Блохіна, і сьогодні надважливий, дуже щасливий день для усіх нас, для усієї кримсько-татарської спільноти, для усієї України. Адже сьогодні у Київ прибули звільнені кримсько-татарські політв'язні Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз. Вони вже, власне, дали прес-конференцію безпосередньо у аеропорту Бориспіль, куди вони прилетіли з Туреччини. Нагадаю, що 25 жовтня Російська Федерація видала їх турецькій стороні. І от лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв пояснив, чому. Сказав про те, що, цитую, дуже великий тягар провини на Російській Федерації. Вони зараз, мабуть, хочуть якимось чином пом'якшити ставлення світової громадськості. Я відзначу, що з хвилини на хвилину ми чекаємо зустріч глави держави Петра Порошенка разом із Ільмі Умеровим та Ахтемом Чийгозом у адміністрації президента. Обов'язково транслюватимемо наживо у прямому ефірі телеканалу АТР цю зустріч. А зараз пропоную спершу послухати, про що говорили Ільмі Умеров, Ахтем Чийгоз, Рефат Чубаров та Мустафа Джемілєв на прес-конференції у аеропорту Бориспіль. Тысячами людей, которые во многих странах выходили с лозунгами «Свободу Ильме Умерову, свободу Ахтему Чийгозу». Благодарен нашим тысячам соотечественникам, которые беспрестанно, ежедневно ходили на судебные процессы наших героев и морально поддерживали их. Я благодарен единству нашего народа. Если тема Крыма не будет сходить со страниц средств массовой информации, то процесс будет продолжаться и дальше. Обязательно вслед за освобождением отдельных людей произойдет деоккупация Крыма и восстановление территориальной целостности Украины. И это освобождение, это символизм. Это наш народ ощутил, что за спиной есть сила, что нас не бросят, нашу страну и мою родину не дадут порвать, что украинский народ, он сможет постоять за свою свободу, за свою независимость, что наш президент, он будет отстаивать свободу каждого гражданина. Такими були слова Рефата Чубарова, Мустафи Джемілєва, Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза сьогодні, після їхнього повернення на батьківщину в Україну. Я нагадаю, що найближчим часом ми чекаємо на зустріч Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза з президентом України Петром Порошенком. А я рада вже вітати у своїй студії мого гостя. Це заступник міністра інфраструктури з питань євроінтеграції Віктор Довань. Пане Вікторе, доброго дня вам. Добрий день. Звичайно, попрошу спершу ваші враження, ваші емоції від цієї надважливої події почути. Це важливий сигнал і досить так символічно, що це відбулося після таких важливих переговорів між президентами України та Туреччини. Ще раз підкреслює незмінність не тільки країн Європейського Союзу, США та Канади, але те, що наш сусід по Чорному морю, Турецька Республіка, йде з нами разом, підставляє нам плече. І незважаючи на, звичайно, там якісь економічні, можливо, економічну доцільність, підтримує санкційну політику. І дійсно, надзвичайно важливо, що в питаннях Криму ми з ними єдині. Дійсно, ми єдині, і наші глядачі єдині разом із телеканалом АТР. Ми, звичайно, хочемо, щоб ви увесь цей день були разом із нами, адже саме у нашому прямому ефірі ви будете дізнаватися усі подробиці після сьогоднішнього повернення Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза. Зараз хочу сказати про те, що знаємо, що Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров уже в адміністрації президента. Чекаємо найближчим часом на їхню зустріч з главою держави. Зараз переходимо до теми нашої розмови. Власне, пане Вікторе, от сумна статистика була у 2016 році з українськими дорогами. Україна посіла 137 місце із 144 країн світу за якістю дорожнього покриття. І, звичайно, йде ремонт українських доріг у 2017-му. Розкажіть, будь ласка, в якому стані, так, на якій стадії наразі відновлення дорожнього покриття по нашій державі? Дійсно, і тут питання навіть не просто якості доріг, дорожнього покриття, чи там категорій доріг, автобани, перша категорія, питання людських смертей. І нещодавний випадок в Харкові ще раз тому підтвердження, що
На жаль, державна політика вона була не до кінця сформована стосовно безпеки руху. Ми в Міністерстві інфраструктури цьому зараз приділяємо надзвичайну увагу. Сьогодні теж були черговий раунд переговорів. І, в принципі, я можу анонсувати, що скоро буде підписана угода з Європейським інвестиційним банком, кредитна угода про залучення 75 мільйонів євро, власне, не на ремонт доріг чи будівництво, а на безпеку руху, на облаштовані перехрестя, на освітлення, на смарт-пішохідні переходи, на ці речі, на які ми ніколи за 25 років майже не виділяли кошти. Це має знизити аварійність, тому що дійсно на наших дорогах гине більше людей, ніж на фронті. Очільник Мінінфраструктури Володимир Омелян говорив про те, що у 2017 році планують капітально відремонтувати близько 2,5 тисяч кілометрів доріг. Утім, зараз, наскільки я розумію, не вкладаємося. Так, ми в такий кілометраж. Скільки станом на зараз вже відремонтовано, от станом на жовтень? 2000 кілометрів – це, знову ж таки, це рекордна цифра. Ми виходимо на показники, коли будувалися і капітально ремонтувалися дороги для Євро-2012. А наступний рік, я сподіваюся, ця цифра буде подвоєна, тому що запрацює Державний дорожній фонд, і замість цих 25 мільярдів гривень цього року ми матимемо 50 мільярдів гривень бюджетних коштів для ремонту доріг. Ми вже бачимо, що в адміністрації президента Петро Порошенко зустрічається наразі із Ільмією Умеровим, Ахтемом Чийгозом та Рефатом Чубаровим і Мустафою Джемілєвим. Ми чекаємо на їхні коментарі. Зараз попрошу вас сказати про автобани, тому що так само на найближчу перспективу у 2019 році може, я знаю, розпочатися будівництво автобану Львів-Дубно. Які ще міжнародні дорожні сполучення плануються? Взагалі, акцент діяльності Міністерства інфраструктури, Укравтодору над тим, щоб поєднати нас з Європейським Союзом. Тому що ми стали складовою частиною Європи. У нас є угода про асоціацію, угода про вільну торгівлю, безвізовий режим, тому що все більше і більше наших людей, товарів переміщаються пасажирським, вантажним транспортом. Відповідно, всі ці напрямки потрібно розвивати. Ми маємо кредит польського уряду 100 мільйонів на під'їзні дороги до польського кордону, кредит угорського уряду 50 мільйонів євро в Закарпатті. Я перепрошую, ми зараз можемо почути президента України Петра Порошенка. Прошу. І для мене це було щось дуже-дуже особисте. Але я хочу сказати, що я пишаюся знайомством із Ахтемом і з Ільмі. Людьми, які продемонстрували силу українського духу. Здавалося б, дуже просто. Зрадь Україну, здай паспорт і отримай всі переваги комфортного життя. І Ільмі і Ахтем готові були піти на ешафот. І під час телефонної розмови Ахтем мені казав, що він був впевнений, що його везуть в в'язницю на 8 років. До Сибіру. І він готовий був прийняти цей іспит, тому що вірив і вірить разом з усіма нами в те, що Крим буде звільнений і повернеться до України. В нашій розмові ми сказали, що це ще не свобода. Це просто етап звільнення. Тому що справжньою свободою і для Ахтема, і для Ільмі, і для Мустафера, і для Рефата, і для всіх нас, і для українського, і для кримсько-татарського народу. Справжня свобода була тоді, коли Крим буде звільнений. От тоді буде свобода. І, безумовно, я хотів би висловити слова щирої подяки президенту Туреччини Реджеп Тайпу Ердогану. І подяку, бо під час його візиту ми домовилися про те, що добре скоординовані дії призведуть до звільнення Ахтема Чийгоза і Ільмі Умерова. Він попросив мені нікого про це не казати, бо ми з паном Мустафою інтригу зберегли, але вірили і знали. Хочу сказати, що
наполеглива робота по звільненню українських заручників, де б вони не були, або в окупованому Криму, або в окупованому Донбасі, або в в'язницях Російської Федерації, залишається одним із наших перших пріоритетів. І під час зустрічі з усіма міжнародними лідерами, і з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, і з Еммануелем Макроном, президентом Франції, і з більшістю інших лідерів світу, це питання є одним із перших в порядку денному. І ми віримо в тому, що українські заручники повернуться додому. Ми віримо і знаємо, що Україна буде звільнена від окупації. Це стосується як окупованого Донбасу, так і незаконно анексованого Криму. І ми дуже вдячні народам світу, лідерам держав і українському народу, який докладав чималих зусиль для того, щоб сьогоднішня подія нарешті стала можливою. Ми не зупинимося на тому, щоб звільнити Крим. І під час перебування в Нью-Йорку, під час сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, Україна висунула ініціативу щодо створення групи друзів звільненого Криму, деокупації Криму. І під час нашої наполегливої роботи, в тому числі і в судах, в International Court of Justice Об'єднаних Націй, де, до речі, ми вже маємо рішення, яке зобов'язує Російську Федерацію відновити діяльність Меджлісу, якого вони дуже бояться, і ми ніколи не здамося. І за ці всі речі 100% доведеться відповідати. Відповідати агресору. Впевнений в тому, що перемога буде за нами. Але дозвольте, сьогодні день свята. День повернення додому двох славетних українських кримськотатарських лицарів Ахтема Чийгоза і Ільмі Умерова. І сьогодні наша радість, точніше ще вчора, позавчора, коли це стало відомо, насправді переповнює серця. І я хотів би на декілька слів буквально запросити вас, пане Ахтем, вас, пані Ільмі, і якщо буде бажання, Мустафа, і вас. Прошу. Господин президент, я в первую очередь хочу вас поблагодарить не за те усилия, которые вы прилагали по освобождению, в частности, меня, а за то, что вы дали возможность видеть, как эти годы укреплялась моя страна. Я многих президентов видел, уже независимой, как мы ее называли, Украины. Но именно сидя в тюрьме и видя вот только каналы, российские каналы, по их информациям, я видел, как укрепляется моя страна. Я видел, что это воистину становится независимой Украина. Я видел, как у этой страны создается мощнейшая армия. Я видел, что президента моей страны боится то государство, которого боятся многие государства. Я это видел, я это ощущал. И это меня наполняло гордостью, и мой протест в том числе был в том, что я вот этот паспорт, который у меня отобрали, это не просто паспорт для тех многих, которые в судах, в прокуратурах, в Следственном комитете в любой момент меняют на другие
символики, на другие цвета. Это то, что не только государство по отношению к гражданину несет обязанность. Это в первую очередь, когда гражданин, имея этот документ, несет очень великую обязанность перед своей страной. И я с гордостью говорил, я гражданин Украины. Я говорил, да, вот там ваш президент, да, мой президент. Это только увеличивало срок, который я, обсуждая с моим адвокатом, за год-два не торговался и не собирался. Но именно такая позиция, уважение к своим лидерам, к своим национальным лидерам, уважение к своему народу привело к тому, что мой народ стал там не терпеть, а показывать протест и свою генетическую волю, вот генетикой определенную борьбу за свою родину. Эти суды, ежедневные суды. И это, поверьте мне, даже у врагов, у которых есть чувства, принципы какие-то, вызывало уважение. А не те, которые при первой возможности думали о своем собственном благополучии. 2 дня назад в Анкаре неожиданно меня соединили с моим президентом. Надо говорить «мой президент», надо говорить «моя страна», надо говорить «мой народ». Тогда все враги будут чувствовать, что у этой нации не будет отдельных групп, группировок, на которых можно потом опереться, сослаться и попытаться повлиять внутри твоей страны. Так вот, это было уважение президента, а я считаю, Украина великая страна, президента страны к своему гражданину. И я видел столько лет хамства, пренебрежения, унижения, человеческого достоинства, сущности как человека, страну которой все считают великой, я имею в виду Россию. Я не хочу быть гражданином той страны, я им в суде это сказал. Я не буду гражданином той России. Не хочу. Спасибо, пане. Я не буду гражданином той России. Не хочу. Спасибо, пане президенту. Вы дали, вот и наш президент, я его тоже называю по этническим Эрдогану, я говорил об этом вчера на встрече. Вы, лидер наш Мустафа Джемилев и председатель Меджлиса, это вот те шаги, которые, Рифат Чубаров, это те шаги, которые моему народу дух подняли. Это звонки, которые оттуда идут, это там сейчас такое ощущение, что общая радость за столько лет. Это символичное освобождение. И я просто убежден в том, что это произойдет не так долго, как кое-кто измышляет из уровня своей ментальности. Дякую. Спасибо. Я полностью присоединяюсь к тому, что Ахтем сказал. Благодарю господина президента за участие в нашей судьбе.
но судьба двух конкретных людей – это очень маленький эпизод в большой борьбе. Борьба идет не только за освобождение нас, не только за освобождение остальных заложников и политических заключенных. Борьба идет за освобождение украинской территории, за восстановление территориальной целостности Украины, за деоккупацию Крыма и освобождение части Донецкой и Луганской областей. Здесь хочется поблагодарить и мировое сообщество, и Организацию Объединенных Наций, и Европейский Союз, Парламентскую Ассамблею Совета Европы, множество разных общественных организаций и движений, которые принимали в этом участие, лидеров многих стран, которые поддерживают Украину. Но самое главное, я хочу поблагодарить свой крымско-татарский народ, который, находясь в достаточно тяжелом положении, остался несломленным, и подавляющее большинство его не приняли оккупацию, не признали аннексию и продолжают доступными способами бороться за ее окончание. Я думаю, что это, как Ахтем сказал, произойдет, и ждать придется не так долго, как кому-то хочется. Произойдет гораздо быстрее, но для этого мы должны, каждый на своем месте, каждый в силу своих возможностей, что-то делать. А уже в восстановленной Украине еще много придется работать над восстановлением и обеспечением прав крымско-татарского народа. Мы ценим, господин президент, вашу позицию и надеемся на то, что, не дожидаясь окончания оккупации, некоторые решения будут приняты. Вот, собственно, что я хотел сказать. Мустафа Ага, я запрошую вас до слова, віце-лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву. Уважаемый Петр Алексеевич, дорогие друзья, у нас сегодня действительно очень большой праздник. Нам удалось двоих наших действительно подлинных граждан нашей страны, двух наших героев, вызволить из лап путинского режима. Здесь, конечно, огромная заслуга нашего президента. Петр Алексеевич, когда я 21 сентября слушал вашу речь на Генеральной Ассамблее, где вы, обращаясь ко всему миру, говорили об Ильме Ахтем Чингозе, действительно меня переполняла гордость за своего президента. А потом, чуть позже, еще в Парламентской Ассамблее Совета Европы и на встрече с генеральным секретарем Парламентской Ассамблеи Ягландом вы везде поднимали этот вопрос. Это только при мне, а без меня я знаю, сколько вы многое сделали. Но я хотел бы тут также еще выразить признательность всем международным организациям. В первую очередь Европарламенту, Парламентской Ассамблее Совета Европы, Amnesty International, Госдепартаменту Соединенных Штатов, которые неоднократно делали заявления по поводу Ильмы и Ахтема Чингоза. Я благодарю также средства информации наши, которые постоянно давали объективную информацию о том, что происходит. Спасибо. Но за решеткой остаются еще много наших соотечественников, сограждан. И я думаю, освобождение Ильмы Ахтема Чингоза – это начало. Мы за каждого нашего гражданина будем бороться. Мы будем бороться до последнего нашего гражданина, пока он не вырван из лап этого режима, до полного освобождения нашей территории от оккупантов, восстановления территориальной целостности Украины. Я благодарю всех граждан по всему миру, которые выходили на демонстрации с лозунгами «Свобода Ахтема Чингоза», «Свобода мира», «Свобода политзаключенным Украины» возле посольства России. И, конечно же, благодарен и президенту Турции Эрдогану, который по просьбе нашего президента приложил огромные усилия для освобождения наших политзаключенных. И я верю, если мы так стойко будем отстаивать своих граждан, мы обязательно добьемся освобождения нашей земли от оккупантов. Слава Украине! Дякую, Мустафа Ага. І запрошую до слова
голову Меджлісу кримсько-татарського народу Рифату Абдурахмановичу Чубарову. Вельми шановний пане президенте, буквально 1,5 години тому ми зустрічалися з журналістами, і на одне з запитань, яке потім було мені вдогін запитано, а звідки у вас така впевненість, що ви, тобто ми всі, яка можна скоріше звільнимо тих десятків політв'язнів, які в Криму, і які для цього мають бути умови. Я сказав дуже щиро і відкрито, і хочу це тут повторити. У нас немає жодних сумнівів в тому, що ми не лише звільнимо політв'язнів в Криму, а те, що ми відновимо суверенітет української держави над цим півостровом. Але розуміємо, що є одна лише умова, і цю умову ми будемо забезпечувати настільки ж міцно, як робили до цього, і збільшено, і тут вже і Ахтем поруч, і Ільмір. Ця умова лише полягає в тому, що ми маємо максимально змобілізувати українське суспільство на вирішення тих питань, які дуже хвилюють українське суспільство. Ми маємо змобілізуватися всі, і ми це робили і будемо робити. Ми маємо відкинути на цьому етапі до деокупації будь-які політичні протиріччя, будь-які неузгодженості, і навколо цієї нашої змобілізованості української ми маємо згуртувати весь світ, всіх держав, лідерів всіх держав, і на всіх міжнародних майданчиках ми маємо бути єдиними. Пане президенте, від імені своїх колег, членів Меджлісу, вони тут присутні, і від імені особливо тих багатьох людей, які ці дні виходили на нас, отримавши цю звістку про звільнення Ахтема Чийгоза, Ільми Умерова, я хочу подякувати вам, українській владі, за всі ті зусилля, які ви забезпечуєте в цьому напрямку. Змобілізована Україна, яка гуртує навколо себе весь світ. Це є запорука тому, що ми всі повернемося в Крим, і ми відновимо кримсько-татарське національне утворення, і ми забезпечимо рівні права всіх людей, які живуть в Криму. Дуже дякую вам всім. Дякую, Рифат Абдурахманович. Я хочу, щоб, безумовно, що рідні, які нарешті стільки років чекали і Ахтема, і Ільмі, і сьогодні мають можливість обняти їх, це величезне свято для них. Це величезне свято для сотень тисяч кримських татар і мільйонів українців, які бачать в цьому символ нашої перемоги. Символ. І немає жодного сумніву в тому, що це відбудеться. Але Ільми мені попросив дати слово ще Миколі Полозову, захиснику, який в ході судового процесу займав принципову позицію, дуже добре мені відомий. Микола, прошу вас до слова, дорогі мої. Спасибо большое. Петр Алексеевич, мы с вами встречаемся уже не первый раз. И сегодня встреча действительно праздничная. Конечно, проблема украинских политзаключенных, которые находятся и в оккупированном Крыму, и удерживаются в тюрьмах на территории России, стоит очень остро. Я вижу, какие усилия прилагаете лично вы, какие усилия прилагает украинская власть, мировое сообщество. И, конечно, это, безусловно, помогает в той тяжелой работе, в вызволении, в спасении, я не говорю даже в защите, в спасении этих людей. Еще сидит огромное количество украинских политузников, и я не буду называть все имена, потому что это очень долго, мы всех их знаем. Я хочу поблагодарить вас лично и поблагодарить всех граждан Украины, тех граждан Российской Федерации, которые не боятся выходить с пикетами, с плакатами в поддержку, тех
крымских татар, жителей Крыма, которые не боятся приходить к судам, хотя в любой момент они могут быть арестованы просто за то, что они собрались на улице. И я убежден, что в конечном счете все украинские политзаключенные будут освобождены, а Крым станет обратно неотъемлемой частью Украины. Большое спасибо. Друзі мої, я хочу сказати, що сила і незламність духа і Ахтема, і Ільмі дуже погано себе почував. Як символ міжнародної солідарності, от щойно мені принесли повідомлення, ви знаєте, що наші німецькі друзі і партнери запропонували напряму в Криму, щоб надати необхідне лікування Ільмі. Вони знущалися і не відпускали Ільмі. Зараз мені привезли, що Офіс канцлера Меркель підтверджує готовність на надання необхідної допомоги. І це не просто тому, що треба допомогти в лікуванні, а це символ, наскільки питання Ахтема Чийгоза, наскільки питання Ільмі Умерова, наскільки питання всіх заручників, політичних в'язнів, які розташовані на території Російської Федерації, важливо для всього міжнародного співтовариства. Отже, я в першу чергу дякую за мужність і стійкість духа і Ахтему, і Ільмі. Я дякую Меджлісу кримсько-татарського народу за те, що першим пріоритетом він ставить звільнення Криму і повернення українського суверенітету, українського прапора на незаконно анексований Крим. Я дякую членам родин, які підтримували і Ахтема, і Ільмі. Я дякую журналістам, які в Україні і по всьому світові розповідали правду про силу духа цих двох справжніх українських героїв. Я дякую українському народу, який продемонстрував єдність, силу і впевненість в перемогі. Дуже дякую всім вам і слава Україні! Розпочинаємо церемонію вручення. Петро Порошенко, глава держави, разом із Ільмі Умеровим та Ахтемом Чийгозом і Рафатом Чубаровим та Мустафою Джемілєвим зараз давали прес-конференцію у адміністрації президента. Сьогодні вони повернулися з Туреччини. 25 жовтня Російська Федерація віддала незаконно засуджених кримсько-татарських політв'язнів турецькій стороні. І вже сьогодні вони в Україні. Цю новину ми чекали дуже довго. Я нагадую, що у моїй студії наразі Віктор Довгань, заступник міністра інфраструктури з питань європейської інтеграції. Ми повернемося до розмови. Зараз нагородження, як ми бачимо, в адміністрації президента відбувається. Нагороджена орденом за заслуги 3-го ступеня Чийгоза Ахтема Зейтуллайовича, заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Президент України Петро Порошенко. Церемонію завершено.
урочистості у адміністрації президента могли бачити наживо безпосередньо виступи глави держави та Ільмі Умарова, Ахтема Чийгоза, лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва і голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова. У моїй студії Віктор Довгань, заступник міністра інфраструктури з питань євроінтеграції. Ми з вами говорили про стан доріг і про безпеку. Прошу продовжити, будь ласка. Що скажіть про перший платний автобан в Україні? Це новинка буде для нас. Коли планують будувати? Звідки ця дорога буде? Яка буде вартість? Укравтодор розглядає 3 пілотних проекти. Я сподіваюся, що Славомір Новак їх оголосить наступного місяця. Це Львів-Краківець, це поєднання польсько-українського кордону зі Львовом, це з'єднання, я цей проект називаю Дабл Калинівка, це поєднання Одеської і Житомирської траси, Калинівка-Макарівського району і Калинівка-Васильківського району. І, можливо, це Київ-Біла Церква, альтернативна дорога існуючий. Орієнтовна вартість проїзду має становити 5 євроцентів за кілометр. Скажіть, будь ласка, чи не йде... Так. 5. Скажіть, будь ласка, от з приводу авіаперевізника Ryanair, чи немає ніяких нових переговорів щодо заходу цієї авіакомпанії, авіаперевізника в Україну? Хотів би ще раз наголосити, що позиція Міністерства інфраструктури є чітка і зрозуміла. Захід Ryanair – це не просто поява нової якоїсь авіакомпанії в Україні. Хоча ми вітаємо вже цього тижня повернення Swissair, є переговори з рядом інших компаній з групи Lufthansa. Це величезний сигнал для іноземних інвесторів. Величезний сигнал, коли компанія такого рівня починає польоти, регулярні польоти між містами України. І знову ж таки, це доступність авіаквитків, тому що, на жаль, тільки маючи біометричний паспорт, не всі громадяни України можуть собі дозволити подорожувати до країн Європейського Союзу. А от квитки за 20-30 євро – це вже реальна європейська інтеграція. Переговори ведуться безпосередньо керівництвом аеропорту, офісу «Українінвест» при Кабінеті міністрів України. Ми дуже сподіваємося, що з наступного року ця авіакомпанія з'явиться в Україні. Будь ласка, дуже коротко, зараз над якими ще напрямками працює Міністерство інфраструктури, буквально тазово найголовніші ключові моменти? Ми працюємо над національною транспортною стратегією 2030 і рядом ключових інфраструктурних проєктів. Це Go Highway Гданськ-Одеса, з'єднати порти Балтійського моря з українськими портами на Чорному морі. Це будівництво нової злітно-посадкової смуги в аеропорту Одеса, що дозволить приймати більше літаків, відкриє цю перлину на Чорному морі для України та світу. Це бетонна дорога першої категорії Одеса-Миколаїв для кращої інтеграції портової логістики. Це будівництво мосту між Кременчугом і Горішніми плавнями за допомогою кредиту китайського уряду. Це в перспективі закінчення будівництва мосту в Запоріжжі. Ми зараз шукаємо, звичайно, ресурси на цей міст. І, звичайно, це міст в Миколаєві, де ми очікуємо рішення японського уряду про надання кредиту. Ми сьогодні мали коротку, але цікаву розмову. Я думаю, що ми повернемося ще до неї у цій студії. Віктор Довгань, заступник міністра інфраструктури з питань євроінтеграції, був гостем цієї студії. Вже, як ми анонсували, ми чекаємо звільнених кримськотатарських політв'язнів Ахтема Чийгоза та Ільмі Умарова у нас тут на телеканалі АТР. Дуже сподіваємося і чекаємо на них, що вже ввечері наші телеглядачі зможуть побачити і почути їх з нашої студії. Вони, власне, вже завершили зустріч із главою держави Петром Порошенком в адміністрації президента. Ми, звичайно, транслювали це наживо. Я зараз не прощаюся з вами. Зараз найближчими хвилинами в ефірі телеканалу АТР «Заман» ми повернемося до цієї студії. Я дякую, що ви залишаєтеся з нами. Ваша підтримка дуже важлива для нас.